Відкриття тунелю, резонансні судові справи, підрахунок збитків після суву в Кольчино. Про це у випуску підсумкової програми «Сім днів». В студії працює Світлана Комлєва. Також сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Україна стає ближчою до Європи. Довгоочікуване відкриття Бескідського тунелю. Є чим похизуватись, скільки заробляють чиновники Мукачівської міськради. Екологічне лихо, хімічне забруднення на Хущині. Міжгірщина туристична. Розвиток та перешкоди. Також в сьогоднішньому випуску про проблему 21-го століття – наркоманію, як відзначали 50-річчя спелотерапії та які перспективи має Закарпаття для розвитку цієї сфери діяльності. Про унікальні храми Рахівщини та як прощались випускники зі школою. Про все це вже за мить. Україна стає ще ближчою до Європейського Союзу, а Євросоюз – до України. Так прокоментував президент відкриття Бескідського тунелю. Об'єкт стратегічного значення будували протягом 5 років, і він став найбільшим інфраструктурним проєктом, реалізованим в Україні протягом останніх десятиліть. Відкривали його урочисто, були на місці наші журналісти, тож далі більше. Від цього моменту офіційно. 5 років знадобилося, щоб відкрити один із найважливіших стратегічних об'єктів України. Свято нарешті настало. 3 мільярди гривень – найкращі технології та безперервний цикл роботи. З 13 по 18 рік. Відповідно до планів і графіків робіт. І нарешті ми дочекалися відкриття нової залізничної артерії України, яку ще називають «Ворота до Європи» – Бескідський тунель. Ваші аплодисменти. Від цього моменту офіційно залізнодорожній рух по Бескідському тунелю. Проект запланували ще у 90-х роках. Тоді вперше постало питання про необхідність створення транспортного коридору, який мав пролягати між Львівщиною та Закарпаттям. Бачите, такі моменти бувають. У 2006 році оголосили тендер на будівництво, а у 2011-му відбулося дослідження місцевості. Та ще за 2 роки будівництво стартувало. Щоб прокласти Бескідський тунель, гірську породу довелося пробивати буровибуховим методом. У стіну заклали шпури, які зарядили вибухівкою та підірвали. Потужні машини викачували гази назовні, а будівельники вивозили звідти зруйновану породу. Усі будівельні роботи завершилися ще у жовтні торік. Після цього до справи взялися залізничники, прокладали колії та підключали їх до мережі. Облаштовували платформи, відеокамери та освітлення. Сотні українських будівельників працювали безперервно, позмінно, без вихідних та без перекриття руху в сусідньому аварійному тунелі. Зізнаються, важко було, але проблем чи непередбачуваних ситуацій не виникало. У нас такого нічого надзвичайного не ставалося. Все йшло своїм чередом. Прямо на будівництві облаштували міні-завод з виготовлення бетону, а в роботі використовували новітню техніку. За дотриманням норм слідкували австрійські спеціалісти. Всі самі найновіші технології. Все автоматизовано, цикл повністю автоматизований. Зі слів головного інженера Володимира Харлана, усі норми будівництва європейські. І це перший збудований тунель за часів незалежної України. На рівні європейських країн збирались міністри транспорту, визначалися з основними напрямками курсування вантажів і пасажирів в Європі, коли визначено було 10 основних транспортних коридорів, а враховуючи вигідне економіко-географічне положення України, 4 з них проходять територією нашої держави. Понад 100 мільйонів євро або майже 3 мільярди гривень. Ці кошти для Бескідського тунелю виділив Європейський банк реконструкції розвитку та Європейський інвестиційний банк. А будівництво проводила українська компанія. Ми спокійно говоримо, що цей тунель буде стати сотні років.
Старий тунель давно був в аварійному стані і міг будь-якої миті обвалитися. Тож тепер його ще у робочому виді законсервують. Якщо припустити, якби і його Україна втратила, а новий не збудували, щороку держава втрачала б шалені кошти. Без цього тунелю Україна б втратила принаймні 1,5-2 мільярди гривень на рік, у випадку, якщо б перестав функціонувати старий Бескідський тунель. Ми б втратили можливість розширювати наш експортний потенціал. Та ви всі добре знаєте, що знають такі символічні речі для залізниці і для країни. Урочисто відкрити стратегічний об'єкт, п'ятий пан'європейський транспортний коридор Італія-Словенія-Угорщина-Словаччина-Україна, приїхав президент Петро Порошенко. Ваші аплодисменти. Від цього моменту офіційно залізнодорожній рух по Бескидському тунелі. Саме вантажний потяг повіз до Словаччини руду, і саме він став першим поїздом, який розпочав курсувати новим тунелем. Сам об'єкт стратегічно важливий для держави та економіки, адже має чимало переваг у порівнянні зі старим. Бескидський тунель – другий за довжиною в Україні. Він тягнеться на понад 1700 метрів. А його пропускна спроможність у порівнянні з одноколійним зросте до 100 пар потягів за добу, а швидкість – до 60 кілометрів за годину. Тепер потяги їздитимуть двічі швидше. Буде простіше налагодити експорт товарів до Європи. Тунелем також будуть курсувати і пасажирські потяги. З моменту введення цього тунелю експлуатація старого тунелю буде зупинена. Всі поїзди на захід будуть слідувати через цей тунель. Петро Порошенко назвав Бескидський тунель символом співпраці з Європейським Союзом. Дуже важливо, що Україна стає надійним транзитером не лише газу і енергоносіїв, але й вантажів. І сьогодні це стало можливим дякуючи нашим з вами зусиллям. Цей тунель – частина міжнародного транспортного 1500-кілометрового коридору Трієст, Любляна, Будапешт, Братислава, Ужгород, Львів. Львів і Трієст. Зараз разом. А на відкриття зібралися десятки охочих побачити дійсно історичну мить. Сподобалось вам? Так, супер. Словацька нафтогазова компанія пробурить три свердловини на Ужгородському родовищі у 2018 році. Руськокомарівське газове родовище належить до Закарпатської газоносної області Західного нафтогазоносного регіону України. Компанія, яка буритиме свердловини, входить в найбільшу вертикально інтегровану енергетичну групу Центральної Європи. З середини 2016-го компанія реалізовує спільний проект з канадською корпорацією з пошуку і видобутку газу в Західній Україні. За цей час було проведено 3D сейсмічні дослідження і інвестовано близько 100 мільйонів доларів. І знову у правовому полі вирішували питання стосовно резонансного вбивства 27-річного мукачівця Михайла Глеби. Запобіжний захід підозрюваному Едгару Бішко обрали до 29 травня, проте сторона обвинувачуваного не встигає опрацювати всі 6 томів матеріалів, поданих до цієї справи. З огляду на це, слідчі та прокуратура звернулися до суду з клопотанням продовжити підозрюваному термін тримання під вартою ще на 30 діб. На даний час захисником його та підозрюваним познайомлено тільки з 4 томами з 6 всіх томів, що неможливо скерувати звинувальний акт до суду. Досудове слідство у цій справі триватиме до 5 червня. Суддя взяла цю інформацію до уваги, тому клопотання прокуратури задовольнила частково. Ухвалив клопотання слідчого СВ Мукачівського ВП ГУМ Закарпатської області Гарапко у кримінальному провадженні, внесеному до ЄРДР за номером 120-180-700-400-1043 від 6 січня 2018 року про продовження строку тримання під вартою Бішко Едгара Андрійовича задовольнити частково. Продовжити підозрюваному Бішко Едгару Андрійовичу 26 червня 1991 року народження строк тримання під вартою до 5 червня 2018 року. Одразу після закінчення судового засідання вже без участі журналістів відбулось наступне засідання у цій справі, під час якого захиснику підозрюваного на ознайомлення із матеріалами досудового слідства дали термін до 24 травня включно. А самого Едгара Бішко триматимуть під вартою до 5 червня.
Прокуратура завершила досудове розслідування щодо підпалу Офісу Товариства угорської культури. Відповідний обвинувальний акт скеровано до суду. Мова про двох затриманих мешканців Кропивницького, які підозрюються в другому підпалі, що мав місце 27 лютого цього року. До цього часу особи перебували під вартою. Також слідством було оголошено міжнародний розшук третього учасника та організатора, громадянина Молдови, який перебуває за кордоном. За процесуального керівництва прокуратури Закарпатської області слідчим відділом Служби безпеки в області завершено досудове розслідування та скеровано до суду обвинувальний акт щодо двох нападників, які обґрунтовано підозрюються у нападі на товариство угорської культури в Закарпатті. Досудовим розслідуванням встановлено та доведено причетність до вчинення даного злочину чотирьох осіб, троє з яких є громадяни України, один громадянин Молдови. Справу розглядатиме Ужгородський міськрайонний суд. Перше судове засідання пройде вже найближчим часом. Як повідомили в прокуратурі, підозрюваним кваліфікують диверсію, теракт, придбання та перевезення вибухових речовин та умисне пошкодження майна. 18 питань винесли на розгляд 40-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання. Ще три додаткових у розділі «Різне». Перший проєкт рішень стосувався медицини. Депутати підтримали програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань. Цьогоріч на реалізацію програми передбачили майже 19 мільйонів гривень. Додаткові 250 тисяч виділили на придбання слухових апаратів. Зміни стосуються зменшення видатків на придбання послуги про проведення вакцинування в зв'язку з тим, що до кінця поточного року всі заклади охорони здоров'я забезпечені щеплювальним матеріалом в повному обсязі за рахунок державного бюджету. Внесли зміни міські обранці і до бюджету Мукачева на 2018 рік. Збільшити обсяги дохідної та видаткової частини загального фонду міського бюджету в сумі 13 мільйонів 124 тисячі 600 гривень. З них за рахунок субвенцій з державного бюджету для надання субсидій населенню міста Мукачева в сумі 11 мільйонів гривень та субвенцій з державного бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 2 мільйони 124 тисячі 600 гривень. Зміни стосувалися і бюджетних призначень за головними розпорядниками коштів міського бюджету. Зменшити обсяги бюджетних призначень на реалізацію програми забезпечення діяльності Мукачівського комунального підприємства муніципальної міліції в сумі 400 тисяч гривень. Зменшити бюджетні призначення по програмі відшкодування витрат за пільгове перевезення учнів закладів освіти в сумі 654 тисячі 800 гривень. А також зменшити призначення по програмі організації безкоштовного харчування дітей в закладів освіти у сумі 510 тисяч 500 гривень. Виділені кошти перерозподілити в Мукачівському міськвиконкому 200 тисяч гривень надання комп'ютерної техніки та обладнання для серверної, відділу охорони здоров'я 200 тисяч гривень на реалізацію програми медичного обслуговування населення державної установи. На завершення засідання міський голова зачитав звернення до сільських та селищних голів, якому пропонується навколишнім селам долучитись до створення громади. Нам треба починати вести перемовини. Сільська рада треба визначатися, чи хочуть вони до Мукачева, чи не хочуть вони до Мукачева. І місто треба визначати, чи приймати їх, чи не приймати. Дану пропозицію ніхто не вивчав, ніхто не обговорював, про неї навіть не йшла мова. Лише вчора вечором, коли нам скинули електронною поштою матеріали сесії, біля 9 години вечора ми побачили дане звернення. Питання потребує важливого обговорення і широкого. Чому це питання виникло без суттєвого обговорення нашої громади? Мало пройти було якесь обговорення і чути думку наших мешканців, які давали або не давали би згоду щодо делегувати свої повноваження депутатам щодо звернення цього звернення. До слова, звернення направили до голів та депутатів Лавківської, Ключарківської, Верхньокоропецької, Новодавидківської, Шенбурнської, Павшинської, Івановецької сільських рад та Кольчинської селищної ради. 3723 гривні – така нині мінімальна заробітна плата в Україні. За ці гроші українцям пропонують купувати продукти харчування, платити за комунальні послуги та витрачати на інші потреби. Люди кажуть, при нинішніх цінах мають отримувати не менше 10 тисяч гривень. А суми 30 чи 40 тисяч на місяць взагалі здаються їм захмарними. Однак саме такі заробітні плати отримують деякі чиновники Мукачівського міськвиконкому. До слова, кошти на це виділяють з міського бюджету. Відповідно, їх працю оплачують платники податків. Що думають мукачівці з цього приводу, дивіться у сюжеті. На прошлій неділі в
мережах, соціальних мережах прорекламовано, так сказати, заробітну плату наших чиновників нашого міськвиконкому. Я вважаю, що люди, які не мають можливості користуватися соціальними мережами, повинні знати, наші чиновники настільки себе високо оцінюють. Дивом даєшся, що як можна так лицемірно витрачати кошти на оплату праці для себе за рахунок бюджетних коштів. Середня пенсія на Закарпатті становить близько 2,5-3 тисяч гривень. Заробітна плата – близько 5 тисяч гривень. Сама низька зарплата чиновника у міськвиконкомі складає від 8 до 12 тисяч. Керівний склад – це зарплата зашкалює за 50 тисяч. Середня ланка керівництва міськвиконкому зарплата складає від 20 до 30 тисяч. І якщо брати 9 чиновників, які сьогодні є голова, заступники і радники, то їх зарплата складає понад 500 тисяч гривень місячна зарплата. На фоні таких сум звичайні українські зарплати та пенсії виглядають як кишенькові гроші. Люди кажуть, живуть у злиднях. Звісно, що їм вистачає. Мені не вистачає. Я йду на базар і не знаю, що купити, їсти. Тому що стоїть заплатити комунальні послуги, а чоловік теж на пенсії по інвалідності. Так що ми двоє пенсіонерів і нам не вистачає від зарплати до зарплати. Якби вдома не була якась скотинка, то не знаю, як би ми жили. В нищеті. Особливо важко непрацюючим пенсіонерам. До прикладу, пан Михайло отримує менше 2 тисяч пенсій. Каже, хотів би побачити, як на ці кошти прожив хоча б один чиновник. Я б посоветував би їм дати цю пенсію нашу, на місяць проживуть, бо не доставали 50 рублів. Або 50 тисяч доставати, я б теж прожив, бо я б тут і гуляв. Бо. Тут морожене собі не дозволиш. А вони за півтора тисячі це проживуть місяць. Я б інтересно мені знати, як вони б відносилися. Пані Олександра отримує 2140 гривень пенсії, при тому, що економіст з 40-річним стажем. Каже, що отримувати 30-40 тисяч в місяць не відмовилася би, навіть знає, куди б їх витрачала. Не було б таких забот. Пошла, купила щось собі вкусненьке. Для, ну, вже старенької, все одно б хотілося виглядіти більш-менш. Ну, і от на то. Дітям. Ну, діти у нас самостоятельні, слава Богу, їм не треба допомагати. А наш, у нас, нам пока хватає. А нас не треба вдома. Було здоров'я тільки. Здоров'я, здоров'я. Згідно офіційних даних, заступник міського голови, керуючий справами Олександр Галай отримує заробітну плату майже 52 тисячі гривень. Секретар міської ради Іван Маняк має майже 53 тисячі. Заступники міського голови Федів Ростислав та Едуард Барчий мають по 44 та 37 тисяч гривень відповідно. При нинішніх цінах заробітні плати чиновників міськвиконкому придатні для нормального життя, каже пані Магдалина. Проблема тільки в тому, що середньостатистичний мукачевець має грошей майже у 10 разів менше. Ну як, середня арифметична правильно, ну, але реалії такі, що 100 тисяч і 3 тисячі мінімально, середня вийде прекрасно. Ну так і живемо. Бажано би жити на той верхню межу. Би дали хоч половина таким, ну, робочим зарплату, аби була стабільність, аби людина собі могла дозволити якусь нешу прожити, в ті комунальні услуги заплатити. Ну а пенсіонерам взагалі мовчати, та важко взагалі. Так як в мене мінімально 23 роки проробила на фабриці в Мукачеві, 1373 гривні, то я вважаю, то не гроші. Не для мене, ні для кого, ні для одного пенсіонера, то є не гроші. Тож люди виживають, як уміють. Економлять на одежі, відпочинку, а часто навіть на продуктах харчування. Та от надію не втрачають, вірять, що колись жити стане краще. 750 тисяч гривень – орієнтовні збитки постраждалих родин від суву ґрунту у селищі Кольчина, що стався 10 травня. Для обговорення техногенної ситуації та шляхів ліквідації наслідків суву зібралися депутати Кольчинської селищної ради на позачергову сесію. Проте долучилися й чиновники районного та обласного рівня.
Напечатана об'ява в газеті, де ми маємо видержати місячний термін про те, щоб знайти фірму, яка буде робити експортно-грошову оцінку матеріальних збитків. Тобто, я думаю, що ми 18 числа до кінця дня будемо мати вже, а 19 зранку будемо мати вже фірму, яка буде визначати ці збитки. За кошти селищної ради буде розроблена проектно-кошторисна документація для фінансування розгрузки суву та вивезення ґрунту. Будуть компенсації саме з обласного бюджету, тому що ми, на жаль, не потягнемо компенсацію. Що на нашій черговій сесії, яка буде згодом, звернутися до Кабінету міністрів для того, щоб допомогти нам на цьому питанні. Знаєте, знімати вину із цих підприємців я би не хотів. Вони мають, як кажуть, брати саму активну участь у відшкодуванні всіх цих процесів. Аби попередити подібні ситуації, депутати вирішили ініціювати перевірку усіх кар'єрів на території селищної ради. На Хущині потічок забруднили отрутохімікатами. Інформацію про це оприлюднили користувачі мережі Фейсбук. Місцеві кажуть, з невідомої причини у річці загинула риба, а трава на березі вигоріла. Селяни звинувачують в усьому сусіда. Кажуть, чоловік приймає металобрухт і, вочевидь, отримав бочку з невідомою речовиною всередині. Вона якимось чином вибухнула і забруднила довкілля. Мої колеги розбирались в ситуації, тож які висновки експертів і хто відповідатиме за забруднену воду – дивіться далі. Місцеві занепокоєні забрудненням довкілля біля власних домівок. Тиждень тому їм довелось спостерігати дивне явище, як за мить у тутешніх водоймах загинула риба, а з нею і все живе довкола. Бачите, ось там травичка погорівша. Пари були приблизно 1.5 метра. Розумієте, ми не знаємо, що то є. Очевидці розповідають, що риба просто зварилася, а трава, кущі та дерева поблизу вигоріли. І запах такий, ми пішли подивитися, такий запах був. Очі мене боліли. А мала кашляла, онучка, що воно якийсь такий яд. Люди нарікають на сусіда зверху. Нібито він спричинив екологічну біду. Селяни кажуть, чоловік приймає металобрухт і, вочевидь, отримав бочку з невідомою речовиною всередині. Вона якимось чином вибухнула і забруднила своїм вмістом довкілля. Я почув сильний запах аміака. Ну, і почав втікати, чимось вже зачинити водозабор. Але я не встиг, за одну минуту я не встиг. По тому запаху за 5 хвилин я знайшов, хто це скоїв. Я знайшов там бочка там стояла, котра в них зорвалася в дворі. В нас є діти, в нас є сім'ї, які ми тут проживаємо. Ми проживаємо тут не один, скажімо, рік. І хочеться, звісно, дізнатися, що то є. І те, що в нас ми не можемо ніде достукатися до чого, ми навіть не знаємо, що робити в такій ситуації. Чи можемо ми тут далі проживати? Сусіди ж зверху теж постраждали, однак повністю заперечують, що у них є металеві бочки з хімією. Така ситуація, що ми знаємо? Ми рано сталися, яку картину ми бачили. А яка бочка? Наша нам бочку? От я рахую, або якийсь точковий виброс в хусті з якогось підприємства, або хтось навмисне це зробив. Хто? Я не знаю. Приймаються тутешні передусім власним здоров'ям, адже забрудненим повітрям вони дихають, а воду з джерела п'ють. Тому найактивніші почали діяти. Ми звернулися у службу 102, у поліцію, на який виклик приїхала поліція. Зробили опис, в дальнішому чекаємо від них результата. Зверталися у санстанцію, давали воду. Ту питєву, яку ми споживаємо, давали ту воду, яка була у ставку, у рубничковій. У поліції підтвердили, що заява від жителя Чертежа була, і вона на розгляді. Щодо досліджень лабораторії, то вже відомі попередні результати аналізу води. В даний момент проводиться перевірка, поки не будуть питані всі сусіди, учасник конфлікту і заключення інспекції санепідемстанції, і після чого буде прийнято остаточне рішення по даному зверненню громадянина. Оприділяємо ми на то, на чому акредитована лабораторія. Вода вже пішла в ній, перевищує аміак в сотні разів, перевищує залізо. Екологічної служби у Хусті немає. У зв'язку зі змінами та реорганізацією, що проведена в державі останніми роками, так звана екоінспекція знаходиться лише у Тячеві. До слова, вона обслуговує прилеглі райони, у тому числі й Хуст.
Власне, на аналіз місцеві принесли у лабораторію не лише воду, а й ґрунт. Оскільки він був мокрим, то спочатку лаборанти його сушили. Відтак, остаточний результат, яку хімічну речовину містить і вода, і ґрунт, може бути готовий тільки на п'яту добу. Тоді будуть виписані й офіційні протоколи результатів. Однак фахівці радять, поки не вживати отруєну воду. Про вживання не може бути мови, якщо люди описують, що там вигоріла трава, вигорів ліс. Громада села також звернулася до рятувальників та вуличного депутата, а вже потім колективно й до Хустської міської ради. Усе заради того, аби створити спеціальну комісію, яка б допомогла розібратися в ситуації. І відповідно, я вже довів його до керівництва міської ради. Відповідно до нормативних документів, по таких випадках збирається комісія з техніки екологічної безпеки надзвичайних ситуацій і створює робочу групу або комісію, яка виїжджає на місце. Проводять аналіз, внаслідок чого це сталося, які наслідки можуть бути, що можна зробити, щоб запобігти впливу на навколишнє середовище і здоров'я людей. Я був на місці, я бачив всю екологічну катастрофу, можна її так назвати. Ми пішли з мешканцями в міську раду, написали заяву. Я думаю, що сьогодні або завтра створиться комісія, і ми підемо туди з екологами, з МЧСниками і подивимося, яка там проблема. Ну, там потрібно нам спеціалістів, щоб то вирішили, на скільки, яка то ступень вже зараження. За результатами роботи комісії будуть повідомлені відповідно всі служби. Кожен буде працювати по своєму напрямку. Хто буде нейтралізувати, хто буде, якщо треба ґрунт забирати будемо. Але вже нам треба от знати, що це таке, поки комісія ще туди не виїжджала. Спеціалісти з комісією таки виїхали на місце у п'ятницю 25 травня. За словами місцевих, у її складі було кілька осіб, в тому числі еколог. Однак що вирішили, поки невідомо. Ми зв'язалися з постраждалими телефоном у суботу, 26 травня. Кажуть, що отруєні дерева та кущі вирізали. Однак остаточних результатів аналізу зараженої води та ґрунту поки нема. Тим часом місцеві жителі скаржаться на поганий стан, головний біль, запаморочення, біль у горлі та кашель. Варто додати, аміак шкідливий для здоров'я людини, а при отруєнні високі концентраціями можуть бути і летальні наслідки. В Україні вступили в дію нові вимоги до випуску рецептів на усі ліки, крім наркотичних та психотропних, а також на медвироби. Головні зміни стосуються нормативного регулювання впровадження електронного рецепту. Поки електронний рецепт поступово впроваджується, лікарі заповнюватимуть нові поля на паперових бланках. Крім того, нові правила дають право виписувати рецепти лікарям, які здійснюють медичну практику як фізичні особи-підприємці. Червоний штамп «Вартість підлягає відшкодуванню» замінено на нове додаткове поле у рецепті «Джерело фінансування». У ньому мають зазначити назву урядової або муніципальної програми для пільгового відпуску лікарських засобів. Це поле в електронному рецепті дозволить чіткіше контролювати виконання урядових та регіональних програм. Серед багатьох проблемних питань українського суспільства чи не найгостріша – проблема наркоманії. Наслідки вживання наркотичних речовин досить різноманітні – від психосоціальних до медичних. Серед них – передозування, підвищений ризик суїцидів, психіатричні та серцево-судинні захворювання та багато іншого. Як зупинити наркоманію та що робиться для цього в області, з'ясовували наші журналісти. Пластянки пристосовані для вживання наркотичних речовин, фольга, пакети тощо. Можна зустріти просто небо у центрі Мукачева за рестораном «Венеція». І таких місць у різних мікрорайонах міста чимало. Так, продають. Да. Просто чула, що продають і все. Ну, а так це дуже погано, що таке є. Ну, з цим треба якось боротись, там, щоб ходив хтось, перевіряв це все. Погано впливає на здоров'я, а потім і на майбутнє, тому що виникають великі проблеми зі здоров'ям і так далі. Не вживаю наркотичні засоби, не вважаю це, як би це сказати, гарним для способу життя. Є знайомі, друзі. Є. Ну, я на таке не згоджуюсь. Я не вважаю, що це хороша ідея, тому що молодий організм і так портите. Спочатку їм добре, а потім просто не можуть без того. Багато раз пропонували, вроді ніяк, вроді чуть-чуть. В общем, на мене не дуже впливає. Один раз нюхав порошок, або теж не повлияв. Комусь нормально. У мене є знайомі, друзі, котрі курять, і їм кайф. Погано відношуся до і сигарет, і до таблеток. Негативно. Ні, не вживали і не збираємося, якщо чесно. Ну, я вважаю, що наркотики – то деградація.
Щоправда, жоден мукачівець на камеру не зізнався, де саме можна придбати заборонені наркотичні речовини. Проте лише минулого вікенду за одну ніч з 19 на 20 травня патрульні поліціянти затримали 4 правопорушників, один з них – мукачеві. На вулиці Великогірна патрульні зупинили таксі за порушення правил дорожнього руху. Водій, коли надавав відповідні документи патрульним, то навіть нічого не запідозрив, але поведінка пасажира була явно підозрілою, тому згідно статті 34 йому теж було проведено поверхневу перевірку. І виявили, що він викинув під сидіння автівки невідому речовину, зовні схожу на наркотичну. Трьох інших правопорушників тієї ж ночі затримали у місті Берегово. Увагу поліцейських привернув чоловік, який помітно нервував при наближенні службової автівки. Згідно статті 34 Закону України про Нацполіцію, особі провели поверхневу перевірку та виявили шприц невідомою речовиною кристалічного походження. Білого кольору. Зовні ця речовина була схожа на наркотичну. У всіх випадках патрульні поліцейські викликають на місце події слідчу оперативну групу для подальшого з'ясування обставин. Загалом 152 особи затримані працівниками патрульної поліції з початку 2018 року. Статистика сумна, але далеко не повна. Проблема наркозалежності набуває обертів. Особливо для молоді, адже не всі попадаються правоохоронцям чи звертаються до медиків. Статистику МОЗ, то це більше 500 000 залежних, які страждають наркоманією, і близько 1 000 000 залежних, які страждають алкоголізмом. Якщо брати Закарпатську область, віком від 15 до 30 років серед 10 людей троє знаходяться в систематичному вживанні, тобто троє людей вживають систематично алкоголь. Це про алкоголь. Наркоманія, цифра трошки менше, це 2 з 10. Наркоманія розглядається у кількох аспектах. Це і фізична загроза здоров'ю, це погіршення психологічного стану аж до повної деградації людини. І врешті економічний фактор, адже у пошуках дози віддають останні гроші, а у випадку їх відсутності йдуть навіть на злочини. І в результаті – зруйноване життя. З цікавості, да, воно починається з того, що от людина, вона знайомиться на вулиці, вона знаходить нових друзів, нові компанії, нових товаришів. Але суть проблеми, вона починається з сім'ї, ще от з дитинства, да, саме з виховання батьків, там, з цінностей, які от в сім'ї, да, є. Якщо там, наприклад, тато випиває, да, і ну, дитина це вже бачить, то вона вже не буде мати якийсь страх, да, піти на вулицю і випити там. Стали синтетичні наркотики. Це наркотики, які просто від яких людина деградує. Це амфетамін, спайси, які там курять, дуже багато всіляких синтетичних речовин, які кожного дня відкривають нові, придумують, ну, скажімо одним словом, хімічні речовини, від яких, грубо кажучи, людина втрачає і розум, і фізичне здоров'я, і повністю деградує. Тому дуже важливо у підлітковому віці батькам проводити бесіди про шкоду алкоголю та наркотиків. Характерні ознаки того, що людина вживає наркотики, так, є зміна в поведінці. Людина стає дратівливою, людина стає нервовою, агресивною. Різні появляються, скажімо так, психічні неврівноваження, так. На жаль, допомогти алко- чи наркозалежна людина собі не може. Аби вилікуватися, необхідна допомога фахівців та підтримка родини. Причому якнайшвидше. Громадська організація, Міжнародна антинаркотична асоціація. Вже понад 10 років займаємось профілактикою, допомогою алко- та наркозалежним. Так як проблема є актуальна в Україні і на Закарпатті також, ми зараз беремось розвивати регіон на Закарпатті. Плануємо відкривати тут центр і займаємося профілактикою тут на даний момент. І займаємося ще пропагандою здорового образу життя. 200 закарпатців за рік скористалися допомогою антинаркотичної асоціації та пройшли реабілітацію. Курс реабілітації йде від 1 до 6 місяців. Наша програма йде на основі 12-крокової програми. Також додані елементи психотерапії. Групової психотерапії. Для того, щоб людина перестала вживати наркотики чи алкоголь, потрібна зміна середовища.
Наразі громадська організація має спеціальні реабілітаційні центри у 14 регіонах України. Незабаром відкриють і на Закарпатті, в місті Ужгород. В Україні діятимуть нові правила при розмитненні авто. Законопроект 5470, який був прийнятий Верховною Радою ще в кінці лютого, підписав президент. За нормою нового закону, при пригоні авто вимога надати сертифікат відповідності ще на кордоні скасовується. Мова йде про документ, який засвідчує те, що транспортний засіб відповідає нормам Євро 5 або 6, без яких пропуск автомобілів на митну територію з метою вільного обігу, тобто для розмитнення, не допускався. Сама сертифікація не скасовується, але ліквідується парадоксальний момент, коли на авто, яке ще не заїхало в Україну, потрібно було отримати документ, який видається лише на території держави і при наявності автомобіля. Тепер же можна буде законно ввести авто без надання сертифікату на кордоні, а отримати його вже перед митним оформленням, тобто перед самим розмитненням. Торік на Закарпатті українських туристів, що їхали за кордон, побільшало приблизно на 33%, а внутрішніх туристів – більш ніж на 11,5%. Упродовж 2017 року близько 15 тисяч осіб офіційно скористалися послугами туристичних організацій області. Загалом у минулому році туристичних путівок продано на 124,5 мільйони гривень. Одним з найпопулярніших районів на Закарпатті серед туристів залишається Міжгірщина. Мальовничі краєвиди ваблять відпочивальників в усі пори року. Кожен може знайти для себе розваги за власними вподобаннями та вмістом гаманця. Однак для розвитку цієї галузі є і певні перешкоди. Тему продовжить Ірина Ковальчук. Природа, гори, полонини, озера, мінеральні джерела, неймовірна енергетика Карпат. Одним словом, на Міжгірщині є чим привабити туристів. Причому кожна пора року цікава і по-своєму приваблива для відвідувачів краю. Гора Гимба, висота вершини якої 1491 метр над рівнем моря, а довжина крісельної канатної дороги до неї 1650 метрів. Одна із родзинок туристичної Міжгірщини. Зимовий сезон вже закінчився, проте тут чимало відвідувачів. Дуже красиво, тут саме гарні краєвиди, тому ми приїхали ще раз сюди. Дуже подобається. Думаю, не останній день і тиждень, так що будемо стремитися. Найкращому. Шикарно. Природа, гори. Стараємося вириватися раз в рік. От, великою дружною сім'єю виїхати, повітрям подихати, так сказати, і відпочити в горах. Гарно, але тяжко. Оце їхати вниз по Каменюкам. Завчора були змагання з уповільненого спуску. Ми 10 років вже відпочиваємо тут. 2-3 тисячі чоловік у середньому за вікенд, а на травневі свята – приблизно 11 тисяч. За рік понад 100 тисяч туристів з різних куточків країни та з-за кордону приймають тільки на території села Пилипець. Варто додати, після втрати Криму відвідувачів на Міжгірщині побільшало, та й географія туристів теж розширилася. 33 підприємці обслуговують гостей, а кожна друга родина приймає туристів. Кожен може знайти для себе розваги та вподобання за вмістом гаманця. Ми пропонуємо цікаво піднятися на саму вершину Гимби, показати, розказати людям, які краєвиди у нас гарні, покатати їх ще на снігові на вершині. На конях маршрути, просто перші маршрути, восхождення на стой великий верх, Магуру, чемпіонат по парапланеризму, він буде проходити совместно з Молдавією, Прибалтикою. Это их будут чемпионаты Украины, а у нас Кубок Карпат. В этот же период будет проходить чемпионат по даунхиллу, горный велосипед, чемпионат Украины. Ожидаем большое количество как туристов, так и болельщиков. На сегодняшний день уже мы даже не занимаемся рекламой. Сама реклама говорить о нас. Проїхатися квадроциклом до вершини гори – 100 гривень. Проживання – від 200 гривень з особи і вище, залежно від умов. Двохразове харчування, а це сніданок і комплексний обід, у середньому – від 150 гривень на людину на день. Причому вже з'являються і гастрономічні родзинки – еко-кухня та місцеві колоритні страви. Турист, він не вибагливий. Він приїжджає поїсти нашої кухні,
домашньої, і щоб він міг помитися і заночувати. Тобто реально, якщо це йому давати, то він не дивиться ні ціни, тим паче, що ціни в нас, я не кажу, що в нас є високі. До сезону готові, ніхто не може сказати, що постійно готові. Стараються, щоб підготуватися до сезону і зайти з максимально, тобто з мінімальними втратами. Тобто, якби підготуватися і прийняти людей, сезон в Карпатах відкривається, в основному це є такі зараз в травні місяці, це є такі поштовхи. Тобто травневі свята, звикли люди приїжджати, бо там є більше вихідних. Сезон сам відкривається десь на літо, то на початку червня. Підприємців таке гасло, їм основне не мішати. І в межах рамках закону вони можуть працювати. Сміття та погані дороги – основні перешкоди для розвитку туризму в краї. Якщо стихійними сміттєзвалищами місцеві жителі-підприємці за підтримки сільських рад та екоінспекцій борються самотужки, то відновлення автошляхів не у їх компетенції. Якщо держава візьме на себе інфраструктуру, а це наші дороги, які ви бачите, ви їздите кожен день ними, їх просто нема, то все інше на себе візьме підприємець. Навіть не підприємець, навіть місцевий житель, який проживає у цьому місці. Я не говорю за Пилипець, я говорю взагалі за нашу область. Бо ви те саме, що тут, я думаю, що так само на Решавщині, так само на Вінградівщині. Всі будуть казати, що от дайте нам дороги, це інше ми самі можемо зробити. Про розвиток туризму говорять і цифри. Так, бюджет Пилипецької сільської ради збільшився порівняно з минулим роком на 400 тисяч гривень. А якби всі підприємці, які тут працюють, ще й зареєструвалися, а не за місцем проживання, сільська скарбничка сягала б 2 мільйонів гривень. Надходжений наш бюджет зараз збільшився 1 600 000 гривень завдяки і туризму, і певним субвенціям. Плюс, ви знаєте, у нас кожен рік проводяться збори різних федерацій. Це і федерація кідо, 120 чоловік, і в минулому році було, і позаминулому, і надію, що будуть і в цьому. Федерація кікбоксу планує в цьому році і ВАКО, по версії ВАКО, і по версії ІСКА. Це і наша федерація бойового самбо. Перспектива для розвитку Міжгірщини за туризмом. Це розуміють і місцеві чиновники, і підприємці, і тамтешні жителі. Тому сподіваються на підтримку з боку держави, принаймні у напрямку відбудови інфраструктури. З кожним роком дедалі більше привертають увагу туристів та паломників і пам'ятки релігійного значення. Екскурсійно-пізнавальну подорож храмами Великобочківського деканату Мукачівської греко-католицької єпархії, який нараховує 12 церков, здійснили мої колеги разом зі священниками. Тож про унікальні та неповторні храми Рахівщини розкаже Євгеній Пасічник. Візити до греко-католицьких храмів Закарпаття, духовенства спільно із журналістами вже стали гарною традицією. Цього разу відвідали храми Великобичківського деканату. Перша зупинка – храм Успіння Пресвятої Богородиці УСМТ Великий Бичків. До цієї церкви у дитинстві ходив знаний у духовному світі священнослужитель Теодор Ромжа. Наш храм збудований в 1845 році. Його будували ще в давні часи, коли робили колію до Ясеня, з Праги до Ясеня робили колію, і тоді же будували храм. Храм цінний тим, що в ньому молився владика Теодор Ромжа, мученик і сповідник віри Мукачівської греко-католицької єпархії. Уже з ранніх років Теодор Ромжа цікавився релігією. На канікулах читав апостола в церкві, співав у Криласі. Вже з тих часів він бачив себе священником-місіонером, який скеровуватиме людей до християнської віри. Коли на нього було здійснено напад, і він помер 31 жовтня 1947 року, то його поховали в Ужгороді, але коли церква відновилася, то частичку його мощей було урочисто в 2014 році перенесено до Великого Бичкова, де вона і зберігається. Священнослужитель каже, родина Теодора Ромжі була прикладом святості та побожності. Наразі ж у церкві зберігаються мощі святого. У 1961 році храм закрили, бо сказали, що і так уже багато храмів є. Храм закрили і зробили з нього спортивну школу. У 1969 році, в вересні місяці, відкрили спортивну школу.
Це означає, тобто, що зруйнували вежу, кинули дзвін, і дзвін так кинули, що він впав ще й на хрест, який був перед храмом. І в 1990 році храм знову повернули після легалізації греко-католицької церкви. І коли в 90-му році нам повернули цей храм, це фактично було єдине приміщення, яке було нам, єдине церковне приміщення, церковна споруда, яка була нам повернута. Ну і звичайно, що люди відразу взялися за реконструкцію, за відбудову цього храму. І те, що ми бачимо тут зараз, це все зроблено зусиллями і стараннями наших священників і також наших вірників тут у Великому Бичкові. Наступною зупинкою став храм, який будується. Названий він на честь святих Йоакима та Анни. Було посвячено місце на Цвітну неділю 2015 року. І того року ми вже зробили документи. І осінню ми залили фундамент. Один рік простояв фундамент, а два роки вже мали з Божою допомогою будуємо. Священнослужитель каже, залишилося вимурувати стіни, зробити оздоблювальні роботи, і церква готова до богослужінь. Наразі біля недобудови знаходиться каплиця, де можна помолитися. Відвідали також і дерев'яний храм перенесення мощей святого Миколая. Посвячення першого каменя було 22 травня 2003 року. Владика Мілан посвячив тут місце і підбудову церкви, і каменя. І у 2005 році, 17 вересня, на його день народження, була посвячена церква. Будували головний майстер був із Міжіра Василь Буркало, а інші були такі місцеві майстри, допомагали йому будувати. Церква дерев'яна. Кажуть, побудувати її вдалося досить швидко. Наступний об'єкт – храм Святого Юрія. Коли його починали зводити, фундамент був готовий вже за тиждень. Побудували ж його за 6 місяців. Наразі ми всі свої зусилля спрямували на те, щоб зробити іконостас. Ось така невеличка частка цікавих місць Мукачівської греко-католицької єпархії. Всі місця ми відвідаємо. Це ознайомлення, воно також полягає в тому, щоб дійсно зрозуміти ту дійсність, якою сьогодні живе греко-католицька церква, які ми маємо перед собою виклики. Ну і це є також спілкування з нашими священниками і також із людьми про те, які виклики сьогодні стоять перед церквою. Духовенство запевняє, ця ознайомча поїздка далеко не остання. Як звичайно, один раз на рік ми обов'язково робимо поїздку і завжди в інший деканат, тому що Закарпаття є досить велика територія, є дуже багато цікавого, і навіть скажімо, що кожен край, кожен куточок Закарпаття, він має якусь свою особливість. Рахів, Ясіня, вони мають свою особливість, Великий Бичків має якесь своє таке обличчя цікаве. І, звичайно, що це є дуже така гарна річ, ці відвідини з журналістами. Це також така молитовна поїздка. Також частиною екскурсії стали відвідини діючого у селищі музею, де зберігаються фотосвітлини та речі домашнього вжитку Теодора Ромжі. В цій будівлі проживав певний час Теодор Ромжа. Народився він на тому березі Тиси. А потім, коли він був ще в дитячих роках, сім'я переїхала жити сюди, на цю сторону. І поки вони собі придбали собі своє житло, вони тимчасово проживали тут, у цій будівлі. Після того, як Ромжа з родиною покинув будинок, в приміщенні відкрили монастир сестер Василіянок. В часи підпілля там запрацював дитячий садок. І вже після легалізації греко-католицької церкви будівлю знову передали у церковну власність. Сім'я, яка доглядала за сестрами, передала нам ці речі. Це речі, якими користувалися в сім'ї Теодора. Є тут у нас і меблі, є і речі церковного вжитку, які використовувалися у підпіллі. Є навіть частинка колорадки, в якій було вбито Теодора Ромжі. То наша така реліквія, ми то дуже цінимо. Наразі у будівлі також діє церковна школа, яку відвідують близько 150 дітей. Пані Віта каже, у школі всі товаришують між собою, активно спілкуються та навчаються новому. Тільки ми проводимо уроки, катехізацію. Кожна група має свою програму відповідно до вікового рівня. Там з маленькими в більшості ігри, там пісеньки, танці.
у такому ігровому варіанті займаємося. А зі старшими вже ми по програмі вивчаємо Святе Письмо, катехизмову частину, дуже велику роль звертаємо на катехизм, там заповіді, різні християнські чесноти, там церковні заповіді, загальні заповіді, святі тайни. Святі таїнства. На Закарпатті залишилося ще мало незвіданих місць, куди духовенство Мукачівської греко-католицької єпархії планує запрошувати журналістів в майбутньому. Спелеотерапії в Україні 50. З нагоди ювілею 24-25 травня організували міжнародну науково-практичну конференцію на тему спелеотерапії та її штучні аналоги в Україні, становлення та перспективи за участю українських, румунських, польських, чеських та словацьких фахівців. Місце проведення селища Солотвино на Тячівщині обрали не випадково, адже населений пункт єдиний в Україні, де карстові печери використовують у лікувальних цілях на базі двох алергологічних лікарень – обласного та державного рівня. Проте у 2010 році підземні відділення затопило. Як наразі розвивається спелеотерапія, розкаже Ірина Ковальчук. Понад 2 мільйони 300 тисяч українців страждають захворюваннями легень. Значна частка з них має хронічний перебіг. Найефективнішим способом немедикаментозного лікування хвороб вважають спелеотерапію. Метод, де використовують мікроклімат карстових печер та шахтних виробіток. Селище Солотвино на Тячівщині – єдине місце в Україні, де соляні шахти містять чистий натрій-хлор. Його вміст у пласті солі до 97%. Тож не дивно, що тут функціонують дві алергологічні лікарні – обласного та державного значення. Носику поче, відчуваю моги. У нас бронхіальна астма, у нас бувають приступи, ми приїхали, це перший раз. Покамість, ну, у нас, вроді би, як краще йому дихати, ну, чим у нас вдома. Легше мені дихати, і я не кашляю, і не чихаю. Дуже тут подобається, нам легше. Уходять приступи. Це дуже хороша лікарня. Пацієнти різного віку з усіх куточків країни проходять спелеосеанси у ось таких камерах штучного мікроклімату, спеціально облаштованих в українській алергологічній лікарні. Спочатку розпилюється соль. 10 хвилин розпилюється сіль, напилюється іонами солі. Потім трошки ми залишаємо десь 3-4 хвилини, щоб сіль осіла. І коли осідається сіль, заходять хворі. Вони там сидять на 45 хвилин, дорослі. Маємо сеанс, дитячий сеанс, дітям до 5 років, 6 років ми скоротили на 30 хвилин. Мінімум 10, можна більше, хто переносить. Бронхіальна астма, алергічні риніти, бронхіти, захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів. На даний момент у нас більше дітей. До лікування підходять комплексно. Паралельно зі спелеотерапією, залежно від діагнозу, хворі відвідують фізкабінети. В кабінеті інгаляторії, де проводяться різні інгаляції, значить, проводяться бронхолітичними смісями, антибактеріальними препаратами, противовоспалительними препаратами, муколітичними препаратами. Більшість інгаляторів у нас ультразвукові. Продовжительність інгаляції 7-8 минут. Теплолечення, значить, проводиться методом парафіно-озокерів. Рідне лічення. Тут кабінет магнітотерапія і ультразвукової терапії. Люди тут приходять в основному з суглобами, які може з травмами рук, ніг. На магніт дуже багато людей, які є запальні процеси. Ультразвук теж так, для мигдалин, на суглоби, на наднирники. Ми в кабінеті лазеротерапії. Тут лікується взагалі в основному це хвороби вухо-горло-носа, хронічні гайморити, гострі гайморити, алергічні риносинусопатії. Передує лікуванню підтвердження діагнозу пацієнтів лікарні, чим і займаються у спеціально обладнаних лабораторіях клініко-діагностичного відділення. Це мікроскопічний кабінет загальноклінічного лабораторного відділення. Тут проводиться мікроскопія сечі, мікроскопія лейкоформул загальних аналізів крові, підрахунок лейкоцитів, еритроцитів і визначення гемоглобіну крові. Ще є біохімічний
відділ лабораторного відділення, де проводимо печінкові проби, ниркові проби, ревмопроби, ліпідограму, згортання крові, протромбіновий індекс. Також маємо електроліти, кальцій. Кальцій і калій. Ефективність лікування за допомогою спелеотерапії – до 90% у дітей, а у дорослих – 70-80%. Після тритижневого курсу ремісія триває не менше року. 220 хворих одночасно можуть лікуватися від захворювань дихальних шляхів. Проте ще 10 років тому пацієнтів відвозили до підземного відділення ось до таких палат, спеціально облаштованих у соляній шахті номер 9 на глибині 300 метрів. Підземне відділення відкрилося у нас, як і Українська алергологічна лікарня, з 1976 року. 19 січня перші хворі бувшого Радянського Союзу опускалися на глибину 300 метрів. Два сеанси опускалися хворі. Перший сеанс із обіда до вечері на протязі 5 годин, і другий сеанс після вечері до ранку на протязі 11 годин. Один. Спускалися хворі від з віку 6-7 років до 60. От, в одну зміну максимально опускали ми хворих 200 чоловік. Ще одне підземне відділення функціонувало на базі соляної шахти номер 8 обласної алергологічної лікарні. У 2010 році з рахуванням атмосферних катаклізм, неправильні технології використання підземних виробок, ми вимушені були призупинити діяльність підземного підвідділення Української алергологічної лікарні. Зараз ми використовуємо тільки аналоги спелеотерапії, тобто я вже попередньо наголосив камери штучного мікроклімату, галоаерозольтерапії. Ось так воно виглядає зараз. Причому на території знаходитися небезпечно, адже під ногами затоплені шахти, які будь-якої хвилини можуть перетворитися на карстові провалля. Відновити шахту – дороге задоволення – 20-25 мільйонів євро, а будівництво нової обійдеться приблизно у 50. Є такий спа-центр, спа-спелеоцентр, який має на меті збудувати підземне відділення з розрахунку на 600 ліжок. Вони мають на теперішній момент майже всі дозвільні документи на то, відведений горний відвід. У них залишилося питання інвестора. Аби обговорити становлення та перспективи спелеотерапії в Україні, фахівці не тільки вітчизняні, а з країн-сусідок – Румунії, Словаччини, Чехії, Польщі та Білорусі – зібралися у селищі Солотвино на науково-практичну конференцію. Захід присвятили 50-річчю спелеотерапії в Україні. Станом на сьогодні спелеотерапевтичним методикою лікування було проведено лікування більше як 150 тисяч хворих за цей період. В тому числі майже третина то були діти у віці від 6 років із дуже позитивними результатами. Фахівці наголошують, камери штучного мікроклімату відтворюють аерозольне середовище соляної шахти, але не мають нічого спільного з соляними кімнатами. Оскільки солотвинські шахти затоплені, постала необхідність розробки медичних технологій, які б імітували ефекти спелеотерапії на землі. Спелеотерапія – це завжди перебування в підземних умовах, і нічого на землі немає спелеотерапевтичного впливу і не може називатися спелеотерапією. Говорили на заході і про спелеотерапевтичний туризм, який активно розвивається на базі Солоних озер у Солотвині. Тому на сьогодні для України у пріоритеті відновлення або облаштування нового підземного відділення для фахового лікування хворих. Пропозицію щодо відродження класичного спелеотерапевтичного закладу в Солотвині озвучили учасники з Румунії. Така методика видобування та експлуатації використовується у румунських шахтах. Пропонуємо розробити квадратні камери під землею з опорними стояками посеред кімнати. Учасники ділилися досвідом, власними розробками та здобутками у галузі спелеотерапії. Однозначно дійшли висновку, що перспектива за медичними спелеостаціонарами, над розробкою та реалізацією яких і будуть працювати у Солотвині. Понад 160 тисяч закарпатських учнів завершили навчання у цьому році у 667 закладах загальної середньої освіти. Атестати про повну середню освіту отримали майже 8 тисяч школярів.
Свято останніх дзвоників відбулось 25 травня. Урочисто привітали випускників Мукачівський ЗОШ номер 20. Майстер довго тримає свою картину, створює її, закінчивши, відчуває радість і одночасно смуток. Так і ми з вами створювали свій шедевр протягом 6 років. Я вас дуже-дуже люблю. Я дякую вашим батькам за таких чудових дітей. Дякую вам, батьки України. Школярі підготували танцювальні номери та розчулили присутніх піснями. Де москованки зі мною, грає місяць молодий, я сміюсь від щастя й плачу, серце кличе і летить. Oh, it's evergreen. Одинадцять років, проведених в школі, запам'ятаються випускникам на все життя. Цей рік мені запам'ятався, ну, як і кожному випускнику. Ну, це і сумно, і з одного боку, і нарешті я закінчив, все здійснилось. Ну, хотів би подякувати батькам, вчителям би хотів подякувати за те, що вони подарували нам ці знання за цей шлях, дуже довгий, важкий. Для кожного 11 класника 11 клас найважчий, тому що знову екзамени, закінчення школи, багато стресу, ну, з боку школи підтримка класного керівника, за яким найбільше будемо сумувати по цій школі, тому що ніхто так не буде підтримувати тебе по життю, як вона. Пройшли урочисті лінійки в обласному центрі, попрощали зі школи 690 ужгородських юнаків та дівчат. Помінялося так, що сьогоднішні випускники, вони володіють комп'ютерною технікою дуже добре, вони швидко знаходять інформацію, вони вміють цю інформацію легко систематизувати, опрацьовувати, набагато швидше йде навчання, швидше життя летить, і діти дуже швидко реагують на все це, на всі ці зміни у житті. Прощальний вальс випускники виконали під сучасну музику, а наостанок школярі випустили у небо білі повітряні кульки. Таким запам'ятався цей тиждень журналістам нашого телеканалу. Натхнення вам та віри у краще. В студії працювала Світлана Комлєва. Шукайте нас на нашому сайті та у мережі YouTube. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.